Історія маленького селища Ягідне під Черніговом, там, де більше 300 людей російські загарбники утримували місяць у підвалі школи, шокувала світ. Уперше я тут був ще у квітні, одразу після деокупації. Тоді познайомився з Іваном. Сидів їх отак, а на ноги ж ноги розкидали, чи так же ноги хоч розправляли, а? І так спали, сидячи? Да. Згодом розумієш, люди, з якими бачився і розділив їхній біль, тобі, звісно, не стали рідними, але перестали бути чужими. На одній з вулиць знаходжу свого знайомого, пана Івана. Чоловік не приховує емоцій. Добрий день. Доброго дня. Він каже, наша зустріч була недаремною. Ми не бачили з вами 4 місяці, як все змінилося? Ну що, ягодне популярне стало. Втім, ще до початку березня тут було все інакше. Пані Галина згадує перші хвилини окупації. Розкорочили нам окно в спальні, прямо автоматами простріляли і повлазили окном у хату. Мене чуть серце не вискочило. Та поки місцевих утримували в заручниках, окупанти руйнували і грабували житла людей. Двері у всіх будинках були виламані, вікна розбиті, кілька осель знищені. Побите все, безлад. У квартирі пана Петра теж похазяйнували росіяни. Чоловік каже, волонтери вже поміняли двері, майже відремонтували дах і частково замінили вікна. Це все було вибите? Да. А теж ще хоч буде, вже може робити, то забите все це із вулиці. Спочатку намагалися відновлювати квартиру власним коштом, але на пенсію зробити це неможливо. Що б ми змогли? Врятуватися від загарбників за дверима власної оселі сподівалася Валентина. Вони нас довго відкрити не могли. Відкрили внизу двері, вибили ці двері, а нас не могли. Я надіялася, що вони постукають і підуть. Добили до того, що повибивали двері, повибивали всі замки. А далі були 30 днів полону. Коли ми зайшли в погреб, ми думали, що можливо день-два посидимо, три. І підемо додому. 7-го числа почали вести календар. І саме відеокадри і світлини цього календаря, і написаний список загиблих, вразили весь світ. Тут люди написали прізвище людей, яких вбили рашисти, і дати, коли це трапилося. Так само і на цій стіні. А ось тут на дверях, просто подивіться, люди намалювали календар і написано березень 2022 року. Жінка каже, вписувала дати щоранку, наче це останній день. Мені навіть хотілося на стіні написати не листа, а якесь послання своїм дітям. Ну, а календар якось, я не знаю, так, мабуть, вийшло, думаю, можливо, хтось колись побачить. Скільки ми тут сиділи, чи коли нас не стане, бо була така думка, що нас там постріляють. А так, 4 місяці тому виглядали ці будинки, тепер їх не впізнати. Не було стіни, ми доклали фундамент, все переложили, стінку положили, зв'язалися з тою стінкою, вставили окошечко, люди вже довольні, там теж. Розібрали стінку, бо вона була вся завалена. Ми рішення прийняли, що її змінювати треба. Ми розібрали, я положив там стіночку, і хлопці поставили це віконце, і та квартира вже теж готова. Втім, роботи ще багато. Ну, а цей будинок постраждав найбільше. Волонтери кажуть, в нього влучила ракета. Зараз він в аварійному стані, тому доведеться розібрати половину приміщення повністю. Ну, а далі відбудова. А в цьому будинку залишилося лише перекрити дах і зробити внутрішні роботи. З верхівки покрівлі, усміхаючись, мені махає Мачей. Тиждень тому він приїхав сюди з Польщі. Каже, хотів допомогти відбудувати Ягідне, тому звернувся до українських волонтерів. Вони відповіли мені, добре, якщо ти хочеш допомогти, приїжджай. Чоловік каже, за освітою він юрист і щойно закінчив навчання, та замість пошуку роботи відправився в Україну. Про будівництво знає небагато, але виконує вправно все, що кажуть фахівці. Ми робимо все, дахи, вікна, двері, іноді стіни. Це складно, але я радий, що я тут. Втім, розумію, що війна не закінчилася, і тут доволі небезпечно. Найбільше за нього хвилюються близькі. Мої батьки, друзі і наречена
дуже бояться, і вони збентежені, тому що в Україні досі війна. Кілька днів тому Чернігівська область була обстріляна ракетами. Вони бояться і хотіли б зупинити мене. Але я кожного дня заспокоюю їх і кажу, що зі мною все добре. Саме популярність змінила Ягідне лише за кілька місяців, усміхається Іван. Утім, жити по-старому поки не вийде. І якщо по розмінованих вулицях тепер ходити безпечно, то в ліс ні ногою. В ліс не ризикуй. Пішов вчора по гриби, хлопця питав. Так на розтяжку зацепив, ну вона вже з ворота була. Ракетниця прив'язана була до сосни. А під лісом вже огород, це рівно страшнувато, наче хто за тобою наблюдає. Вони ж там були, ліс окупований був. Олександр Васильченко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.